Епопея щодо розірваної кішки на вулиці Краснова триває. Ще рік тому у мережі з'явилися кадри з камер відеоспостереження, на яких видно, як мисливський пес загризає вуличну кішку. Господарка пса не робила жодних спроб відтягнути свого питомця і врятувати жертву хижака. Жінка працювала вчителькою, після розголосу звільнилася зі школи. Вже більше року справа не може зрушитись з мертвої позначки. Слідство постійно або затягує процесуальні дії, або закриває провадження, кажуть волонтери. Саме тому вони вимушені звернутися до суду щодо бездіяльності правоохоронців. Пройшло більше року, і ми отак граємося з цими постановами, щоб просто привести людину, який в цьому винуват, в суд, і суд би вирішив, винувата вона чи ні. Все, що нам потрібно, це привести людину в суд. Вместо цього ми граємося з документами. Відкладаємо, переносимо, виносимо необосновані постановлення. І отак вже більше року. Пускай это не касается человека, но животные тоже имеют какое-то право на защиту своих прав, тем более, что в Уголовный кодекс не зря введена статья 299 о жестоком обращении с животными.